Вода на аналіз. У Кропивницькому досліджують водойми на холеру. Санітарні рейди стартували на початку червня. Перевірки проводять епідеміологи обласного центру контролю та профілактики хвороб. Проби води на патогенну мікрофлору беруть на міських пляжах, де полюбляють купатися люди. Чи виявили збудник холери у водоймах, з'ясовував Володимир Іванченко. Це водойма у міському саду – одне з улюблених місць для відпочинку кропивничан. Коли потеплішало, людей сюди тягне як магнітом. Поки відпочивальники засмагають на сонці, на пляж прибуває бригада епідеміологів. З допомогою спеціального спорядження беруть проби води на холеру та розливають у скляну тару. На одне дослідження води на холеру треба відібрати 1 літр води. Пів літра ми набираємо 10-15 сантиметрів від поверхні води. У пів літра, а пів літра набираємо і від дна 30-50 сантиметрів. Медики розповідають, саме річки та озера – сприятливе середовище для розмноження холерного вібріона. У воді інфекція може жити впродовж кількох місяців і легко адаптується до природних умов. Умови зберігання літні, найкращі в цей період. Температура від 16 до 40 градусів для холерного вібріона дуже добра. І оптимально 37 градусів для розмноження його. Аби не зіпсувалися, зразки води доставляють у лабораторію протягом 2 годин після забору. Виявляють холеру лаборанти переважно бактеріологічним методом. На аналіз потрібно від 3 до 5 днів. Для дослідження на холеру використовується лабораторне обладнання, таке як термостати, сухоповітряна шафа, автоклав, лабораторний посуд різноманітний і різні поживні середовища. Точність бактеріологічного методу становить від 95 до 100%. Лікарі пояснюють, на холеру хворіють лише люди. В групі ризику передусім діти, вагітні жінки та особи з ослабленим імунітетом. Потрапити в організм людини холера може під час купання в забруднених водоймах або вживанні зараженої води. Крім того, через немиту їжу, яка не пройшла термічної обробки. Також інфекція передається побутовим шляхом від людини до людини. Симптоми холери хворі можуть відчути вже у перші години після зараження. Холера розпочинається різко, розпочинається блювота, розпочинається діарея, тобто рідке водянисте випорожнення до 10 разів на добу, а то і більше. І якраз відбувається дуже різке зневоднення організму. І саме лікування холери необхідно якнайшвидше відновити, тобто зробити регідраційну терапію, відновити водно-електролітний баланс. І, звичайно, для лікування холери призначають антибіотики. Після теракту на Каховський ГЕС епідеміологічний нагляд за водоймами в Кропивницькому посилили. Воду на холеру на пляжах епідеміологи тепер перевіряють кожні 2 тижні. Також досліджують стічні води. Досі збудник холери не виявляли. З огляду на географічні особливості міста, через воду небезпечна інфекція, на думку фахівців, навряд чи може поширитися. А от ризик того, що її можуть завести переселенці із затоплених районів Херсонщини, високий. На цей випадок у медзакладах Кропивницького підготували додаткові ліжка для хворих. В області визначені 2 основних стаціонари, куди можуть госпіталізувати хворих з підозрою на холеру. Це обласна лікарня, Кіровоградська обласна лікарня Кіровоградської обласної ради, а також центральна міська лікарня, інфекційний стаціонар. Всього визначено 155 ліжок, які готові на сьогоднішній день надавати медичну допомогу при епідеміологічних ускладненнях. Заразитися холерою відпочивальники побоюються, але все одно не відмовляють собі в задоволенні скупатися. Для захисту користуються простими лайфхаками. Закриваю ніс, щоб вода не затікала. Ну, понятне діло, не глотаю воду, бо може балочка бути. Ти думаєш, тебе це убезпечить, так? Да. На холеру та інші інфекційні збудники пляжі в Кропивницькому перевірятимуть до кінця вересня, поки не завершиться купальний сезон. Жителів міста епідеміологи закликають не плавати в сумнівних водоймах та неухильно дотримуватися правил гігієни. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».